Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 грудня. Сьогодні у випуску. Меморандум про співпрацю. Комплексну стратегію розвитку міста мерія розроблятиме спільно з СумДУ. Свято світла. 22 грудня у найкоротший день року своє професійне свято відзначають енергетики. Час казки. Різдвяну історію Дікенса покажуть щепкінці на новорічні свята. Розробляти комплексну стратегію розвитку Сум до 2027 року та впроваджувати програму Smart City Суми. Міська влада буде за допомогою спеціалістів СумДУ. Аби співпраця була плідною, підписують меморандум. Про що йдеться в документі і як інформаційні технології вплинуть на життя сумчан – дивіться далі. Згідно розпорядження міського голови, було розроблено технічне завдання зі створення стратегії розвитку міста, яке погодили депутатські фракції міської ради, науковці та фахівці в ІТ-галузі. Починаємо ми з такої основи, з аналізу тих даних, які є на даний час в місті, зі створення профілю громади, зі створення карти капіталів, з проведення соціологічних досліджень відповідних. І, мабуть, найголовніше – зі створення прогнозу соціально-економічного розвитку на середньостроковий період. Енергоефективність, логістика, онлайн-приймальні, використання гаджетів задля швидкого і якісного отримання послуг. Олександр Лисенко впевнений, місто не може розвиватися без використання сучасних технологій, тож задля залучення інвестицій, участі у програмах розвитку євроспільноти і покращення життя громади слід звертатися до фахівців, якими беззаперечно є науковці Сумського державного університету. Що ми повинні отримати в кінці? Матеріальний достаток кожної родини, економія цього матеріального достатку і на вищому рівні надання умов життєдіяльності нашого громадянина. Інтелект сумщини повинен слугувати громаді. От сьогоднішня подія, і ми свідомо пішли на те, щоб так засвідчити це самим меморандумом, от в такій величистій атмосфері, вона поглиблює і дає такий суттєвий поштовх таким сумісним зусиллям на більш активну участь університету в вирішенні потреб, проблем громади. Науковці переконують, СумДУ має всі можливості для втілення ідеї створення комплексної програми розвитку обласного центру в життя. Коли змінюється парадигма розвитку цивілізації, а це якраз зараз цей час, то і змінюються виклики. Сьогодні ми, що побачили з вами разом, сьогодні на виклик відізвався Сумський державний університет, як один із базових університетів нашої країни, чому він має третій рейтинг в державі. І міська рада, тому що вона сама прониклась цією задачею створити в Сумах смарт-сіті. На створення стратегії у 2018 році передбачено майже півмільйона гривень. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. СНАУ підписав три угоди з Хенанським інститутом науки та технологій в рамках китайської програми «Один пояс, один шлях». Найбільше в Сумському виші китайську делегацію зацікавила ветеринарна медицина. Тому більше сотні студентів з Піднебесної щорічно приїздитимуть, щоб опанувати цю галузь саме в Україні. Також йдеться про спільну підготовку магістрів та докторів філософії усіх спеціальностей. І найголовніше – створення філії СНАУ при Хенанському інституті науки і технології. У найбільшій провінції Китаю Хенань проживає 100 мільйонів жителів. В тамтешньому інституті науки і технологій навчається 55 тисяч студентів. І делегація викладачів саме цього закладу приїхала до СНАУ. Відвідування університету, воно відбувалося системно. Ми показали всі університети, всі лабораторії, факультети. Але, безумовно, їх найбільше вразило це центр точного землеробства, де стоять не просто сучасні, а світового рівня техніка, яку поставили нам такі компанії, як Хорш, Джон Дір. Вони відчули вуз, я в цьому абсолютно впевнений. Далі урочиста мить. Сторони підписують три суттєво важливі угоди про поглиблення співпраці між аграрним вишем Сумщини та Китайським інститутом науки і технологій. Перший документ стосується підготовки бакалаврів у галузі ветеринарної медицини. Щорічно до СНАУ на навчання приїжджатиме більше сотні китайських студентів.
Наступний – спільна післядипломна підготовка 150 магістрів та 30 докторів філософії всіх спеціальностей на базі Аграрного університету. Викладання предметів буде англійською. І третій, на думку ректора СНАУ, найперспективніший – створення філії СНАУ при Хенанському інституті. Це надзвичайно потужний проєкт. Я думаю, що він один із, ми будемо одні з піонерів в Україні, хто відкрили філію в Китайській Народній Республіці. Це далека перспектива, це може бути рік-два для підготовки відповідних документів, тому що ми повинні пройти ліцензування і в Україні, і в Китаї. Але якщо це відбудеться, то безумовно це визнання української освіти на світовому рівні. Реалізують усі три угоди між СНАУ та Хенанським інститутом науки та технологій в наступному році. Сторони переконані, це безцінний обмін досвідом і підвищення кваліфікації як викладачів, так і студентів. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Свято світла. 22 грудня – у найкоротший день року своє професійне свято відзначають енергетики. Справжнім подарунком для них став гімн «Суми обленерго», який вперше пролунав на святковому концерті в обласній філармонії. Вони працюють щодня, 24 години на добу, аби нести світло кожному дому. Про енергетиків згадують лише тоді, коли раптом не стає світла. І ще в День енергетика. Сьогодні кращих фахівців Сумщини відзначають в обласній філармонії. Окрім вручення відзнак, на енергетиків чекає сюрприз. Під час урочистого концерту вперше лунає гімн «Суми обленерго». Автор слів – поет Олександр Вертіль. Музику написав композитор Валерій Козупиця. Хай буде світло у кожній домі, хай буде світло у всіх у нас. Суми обленерго, всюди і повсякчас. Колектив «Суми обленерго» забезпечує електропостачання понад півмільйона споживачів. Це оселі, малі підприємства та великі заводи. Я хотів би подякувати кожному з вас за те, що стабільна робота енергетична система нашої області. За те, що коли виникають якісь надзвичайні ситуації, вони вчасно ліквідуються. І вчора буквально у нас була комісія ТПНС, і я вкотре подякував саме «Обленерго» за їх, за вашу професійну роботу. Самі ж енергетики зізнаються, ніколи не жалкували, пов'язавши своє життя зі світлом. Як ви знаєте, енергетика – це важлива галузь нашої економіки, тому потребує відповідальності, додаткової дисципліни. Ну, День енергетики для мене – це праздник, який я жду кожен рік. І цей, скажімо, праздник у мене вже традиційний, тому що у мене в своє час теж отець працював на цьому підприємстві, віддав краще, скажімо, цій роботі, і вже як воно на крові. Я тут працюю трошки більше року, але я хочу сказати, що такої командної роботи в колективі я, мабуть, ще ніде не зустрічала, тому дуже задоволена, що працюю саме тут, саме в цьому колективі і саме зараз цей час. Після всіх привітань, насолодившись енергетикою свята, працівники енергокомпанії знову повертаються до роботи, щоб нести світло кожному дому. Дмитро Сімоненко, Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Різдвяна історія. Всесвітньо відому повість Чарльза Дікенса у постановці Романа Козака покажуть у театрі імені Щепкіна на новорічні свята. Насолоджуватися грою акторів сумчани зможуть від сьогодні. 22 грудня – прем'єра казки. Вже незабаром Новий рік постукає у двері жителів Сумщини, а відтак настав час порадувати малечу новим, оригінальним і яскравим. Улюбленого глядача щепкінці дивуватимуть новою казкою. Робота для нас вже відомого Романа Козака. Якщо пам'ятаєте, це його цікаві твори для дітлахів. Це «Лускунчик», який з успіхом пройшов майже по всій Україні. Це його дуже складна робота на малій сцені.
Так, і от зараз він представляє свою нову роботу. Класик світової літератури, романіст і прозаїк, а ще соціолог, який писав у манері казки. Все це про Чарльза Дікенса, англійський письменник, твори якого відомі на увесь світ, ще за життя здобув шаленої популярності. Історії з його книг лягали в основу художніх фільмів і вистав. Оминути творчість генія літератури не змогли і щепкінці, які взялися за його різдвяну пісню. У своєму творі автор підіймає проблему соціальної нерівності, а також взаємодії людей у суспільстві. Але для дітей є дуже багато різних ігрових моментів, якихось метаморфоз, перетворень, привиди і так далі. Звичайно, оскільки це матеріал трохи для старших, нам треба було його адаптувати для глядача різного віку, щоб це вийшла така сімейна вистава. Зробити виставу саме такою вдалося за допомогою різних театральних засобів, а також притаманного щепкінцям відчуття смаку. Тож нова казка із тих історій, які має побачити кожен сумчанин. Всіх запрошуємо до нас на ялинку до театру Щепкіна о 10:30 та 13:00 годині з 23 грудня аж до 14 січня. Ласкаво просимо. З останнім ударом годинника! Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. За робочим тижнем на українців чекають замість двох – три вихідні. 25 грудня країна вперше святкуватиме католицьке Різдво як державне свято. Що робитимуть цього дня сумчани, дізнавалася наша знімальна група. Особисто я святкувати не буду, тому що я святкую Різдво 7 січня. А так, вважаю, що цей праздник потрібно святкувати, якщо він для когось дуже особливий. А те, що вихідний день додали ще один? А я і так не працюю, тому для мене кожен день вихідний. Страна збільшає, вона довжа всіх. Моє річне мнення, скажімо, для мене це не праздник, я православний, да? І не в тому плані, що я негативно к цьому отношусь, просто вирос так, воспитано так. Дід, прадід, все тому подобне. А так... Ще один вихідний. Выходной работать надо. У нас только все отдыхают, никто не работает. Выходные, наверное, в нашей стране не мешают никому. А вообще, наверное, это личный выбор каждого. Поэтому я не вправе либо там кого-то осуждать, если кому-то это нравится. В общем, для меня 7 января – это Рождество. Я считаю, что у нас в стране должно быть так. Мы христиане, так что католицка, не знаю, як вам сказать. Не дуже, то ми до цього ставимося. Це перший рік у нас ще, так що побачимо. Мені кажется, що делать католическое Рождество в стране, которая не связана с католицизмом, в общем, для того, чтобы быть ближе к Европе, это немножко лицемерие. Це три дні свят, він знає, це робить ще один день ніж, і там у нас всюди є три. Во всей Европе три дня праздников, а здесь только один. Он говорит, зачем делать только один день праздников, уже брать или все, или ничего. Я дуже позитивно ставлюсь до цього, дуже позитивно. Мені це дуже подобається. І якщо ви знаєте, то в царській Росії Різдво святкували 25 грудня, але як прийшли совєти, то вони зробили 7. Я піду в церкву на службу. У нас о 10-й годині, ви ж знаєте, у нас є храм католицький, костьол на Дзержинську чи тепер Троїцькій вулиці. Я святкувати не буду, тому що я не принадлежу к этой вере. А то, що людям розрешили праздновати, що ж, всі повинні удовлетворять свої потребності. Рождество повинно бути одно. Не может быть в одном государстве два праздника на общенациональном уровне, что это два Рождества. Отмечать, наверное, вряд ли мы будем. Мы привыкли до своего. А ей хай будет. Есть люди католики, хай они празднуют, и мы с ними відпочинемо. Визначати, мабуть, не будемо, але знаємо, що таке свято тепер у нас також існує. І радіємо одному ще вихідному. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.